Бригади ветеринарів отримують вакцину, яку будуть розкидати на полях та лісових угіддях. Зберігання в рефрижераторі підтримує шофер протягом цілої доби температуру. Він ночує в машині і звіряє, дивиться на показники. Підтримує температуру низьку. На бригаду з 5 чоловік дають 375 доз вакцини. Дану вакцину зараз будемо розпаковувати, одержати по 75 доз. І по периметру будемо йти розкидати вакцину. На полях, де часто можна зустріти лисиць, група ветеринарів розкидає приманку з антирабічною вакциною. Ні, був такого, метрів 5-10 від дороги. На день працівники обходять пішки територію в 15 квадратних кілометрів. Приманка розрахована на диких м'ясоїдних тварин. Це вовки, лисиці, єнотовидні собаки. Оце вакцина для пероральної вакцинації проти сказу лисиць. От. Ми її розложуємо на відстані 200 метрів від одного. Тварина поїдає цю вакцину і має імунітет проти сказу. Мешканці прилеглих сіл розповідають, лисиці нерідко забігають на обійстя, щоб поживитися свійськими птахами. Вони, курку забрати тільки. Забрати курку. От все, що вони можуть. А так, я знаю, проблем нема, що то так вже там. Що вони, можуть кусити, але хто їх там? Вони більше навесні, і так вже осінь, вже стає холодніше, в лісі вони не мають чим поживитися. І... йдуть сюди, йдуть, розносять всяку, будемо казати, заразу. Цього року волинські ветеринари зафіксували 30 осередків сказу. Це смертельна хвороба, тому і потрібна профілактика. Остання пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин відбувалася у 21-му році, це до війни. І так як у 22-му році вона не проводилася, і, звісно, збільшилися випадки захворювання тварин на сказ. У Луцькому районі на імунізацію звірів закупили 93 тисячі доз вакцини. На це витратили 4 мільйони гривень. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».